Доброго ранку. Ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У загальноосвітній школі номер 1 імені Олега Ольжича відбудеться перевірка. З інспекцією до навчального закладу завітає Держаудитслужба Миколаївської області, аби провести ревізію фінансово-господарської діяльності школи. Станеться це за ініціативи заступника Миколаївського міського голови Володимира Криленка. У мене виникло питання основне, то що в такому стані знаходиться школа. Я знаю, що на цю школу гроші виділялись кожен рік. Там є депутати округів, які опікуються цією школою. І чому вона в такому занедбаному стані, то я, звісно, в мене до керівника багато питань є. На стан навчального закладу звернула увагу представників ЗМІ та депутатів міської ради, колишня працівниця школи та мама одного з учнів Жанна Курченко. Жінка впевнена, її звільнили саме через те, що вона вказувала на недоліки роботи директора школи. Там була комісія, яка підтвердила, що в школі пожежної безпеки взагалі немає. Труби, які в підвалі, вони просто гнилі. И ржавые, и вода просто не подается в школу. То есть пожарный гидрант, который находится на втором этаже, если дети зайдут, то бишь дети их все учат, а не дай бог что-то случится, никто не сможет потушить, потому что вода в пожарный гидрант не подается. Потому что трубы давно ржавые, много лет, и ни год, и ни два, и ни три. Директор навчального закладу Микола Матіюк зараз перебуває у відпустці, тож до 20 серпня відмовляється надати будь-які коментарі. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Музичний вечір під гітару на причалі організувала миколаївська молодь. Зіграти улюблені композиції та послухати виконання інших у зоні відпочинку 8 причал могли всі охочі. Анастасія Баннікова вирішила долучитись до музикантів цього вечора. Вона грає на гітарі понад 20 років. Для себе обрала особливий різновид цього інструмента. Це подорожня гітара. Це гітара для мандрів. Вона легка, компактна, її усюди можна носити. Тому саме з нею усюди і ходжу. Мені дуже подобається музика у будь-яких її проявах – і російською, і англійською, і українською. Тому мені завжди подобалось співати. І чому б не поділитися цим у такий чудовий вечір з дуже гарними людьми. На причалі пролунали пісні у виконанні понад 10 музикантів. Виступали як соло, так і групами. На вечорі діяв відкритий мікрофон, тож долучитись мали змогу і просто відпочивальники. Підготували захід члени громадської організації «Територія твого розвитку». Чому, власне, ми захотіли це зробити? Адже нам самим хотілося трошки розслабитися після важких днів роботи, особливо ті, хто зараз не їде у відпустку. А знайшли таке чудове місце, ну ось відкрили нарешті вже таке гарне місце на Миколаєві. І нам здалося, що можна додати трохи романтики, трохи такого ось теплого, затишного, атмосферного місця, події створити для людей, для наших миколаївців і для наших музикантів, щоб показати їх в першу чергу, показати їх таланти. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий блок інформаційних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться о 13:30. Гарного вам дня!